Тернополі встановили незвичний пам'ятний знак загиблим захисникам України. На сенсорному екрані відобразили базу даних з іменами усіх героїв нашого часу. Автоматизовану систему встановили на першому поверсі у приміщенні обласної державної адміністрації. Електронний пам'ятний знак наповнений інформацією про загиблих бійців в зоні антитерористичної операції та героїв Небесної Сотні. Мультимедійні дані системи планують розширити. Тому просять представників громадських організацій, дослідників, військових та родичів загиблих наповнювати базу власними матеріалами. Подібний пам'ятний знак є в Маріїнському духовному центрі, що в селі Зарваниця на Теребовлянщині. Схожий в Зарваниці, в каплиці Юрія Переможця, але вони дещо відрізняються і ззовні. Ну, принцип роботи мультимедійної системи схожий, і програмне забезпечення теж схоже. Це добре, якби навіть вони і працювали синхронно. Якщо ми будемо наповняти інформацію тут, то ми будемо її поповняти і там, щоб якомога ширше висвітлювати і більше людей мало до них доступ. Там вона має духовне значення, там це каплиця, де буде служитися, молитися за душі наших солдат. Тут вона має більш таке публічне значення. Всі, хто відвідує адмінбудинок, органи влади, значить, відповідний центр по мобілізації, то вони будуть мати можливість підійти, подивитися, оглянути, прочитати більше інформації. По тих бійців, які родом з Тернопільщини, там є фотографії зараз і трошки більше інформації. Тих, хто не з Тернопільської області, менше. Але портал відкритий, і я сподіваюся, що найближчим часом він буде наповнений інформацією, фотографіями, цікавими якимись повідомленнями про тих людей. Він стане дійсно такою базою даних, які допоможе зібрати, акумулювати інформацію про наших бійців, про ті, які віддали своє життя, власне, десь в одному місці концентрувати.